Вітаю глядачів «Файного ранку», ви дивитесь новини. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 дівчинки і 2 хлопчики, повідомила акушерка Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 4 немовлят. Це 2 хлопчики та 2 дівчинки, повідомила медсестра Оксана Стефанська. Спецпогашення марки першого дня, молитовна хода і панахида борцям за волю України. Реконструкція бою відбулися вчора під час останнього дня фестивалю «Чортківська офензива», повідомила начальник управління культури міськради Чорткова Ольга Дембіцька. Розпочався фестиваль в п'ятницю, 7 червня, тоді 25 осіб відтворювали події Ягільницького бою 1919 року під час військово-історичного фестивалю «Чортківська офензива». Захід розпочався о 16 годині у селі Ягільниця Чортківського району, повідомила начальник управління Ольга Дембіцька. Як це було, дивіться далі. Ми знаходимося у центрі села Ягільниця Чортківського району, де відбувається військово-історичний фестиваль «Чортківська офензива». На цьому місці має відбутися реконструкція військової операції Української Галицької армії 1919 року. Реконструктор Володимир Браташ у ролі військовослужбовця підрозділу польського війська приїхав на Чортківську офензиву разом із 13-річним сином Андрієм Браташем. Він одягнений в однострій солдата Української Галицької армії. Під час реконструкції бою батько і син воюватимуть один проти одного. Зараз це набагато легше, в тебе є право на помилку, ще щось, а колись право на помилку не було. Володимир Браташ розповідає про своє обмундирування. На мені форма німецького солдата, який служив, поляк служив в німецькій армії, і змішане таке спорядження австрійське. У мене на ремені підсумки Маліхера, граната німецька, штокграната, штикніж, ерзац і фляга. І сухарка французька. Реконструкція розпочинається із наступу підрозділів польського війська на позицію Української Галицької армії. На позицію кулеметник українського війська Юрій Яків. Кулемет австрійський, модель Шварцлозе 0712. Використовувався австрійськими і німецькими військами в Першу світову. Потім ще використовувався і в Другу світову, але вже значно менше. Українська Галицька армія відступає, залишаючи свій пост, який захоплюють польські військовослужбовці. Приміщає гармату на нову позицію солдат-артилерист польського війська Ярослав Костик. Це є мала австрійська гірська гармата зразка 1898 року. Під час Ягільницького бою, який відбувся 7 червня 1919 року, бійці Української Галицької армії та січових стрільців роблять спробу захопити позицію, з якої відступили. Накази віддає командир Галицької армії Любомир Міклуш. Під час бою українські бійці отримують перемогу і встановлюють жовто-блакитний прапор. Під час захоплення була стандартна ситуація, та як на війні. Когось заклинила зброя, хтось не почув команди, але в загальному наступ вдався і все пішло по плану. Досліджував наступальну військову операцію Української Галицької армії, здійсненої у період з 7 по 28 червня 1919 року на Східній Галичині. Автор монографії «Чортківська офензива» – історик Олександр Дєдик. Офензива – це з латинський корінь, означає наступ. 7 червня о 19 годині підрозділи 7-ї Галицької бригади з власної ініціативи, усупереч наказам вищого командування, наважилися на несанкціонований крок і штурмували село Ягільницю, в якому закріпилися передові польські підрозділи. На початку 7 червня співвідношення сил можна було би визнати рівним. 13 тисяч багнетів і шабель Галицької армії проти такої самої кількості польської армії. Подивитись на реконструкцію бою прийшли 500 глядачів, повідомив старший інспектор сектору превенції Чортківського відділу поліції Валерій Василишин. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Чортківська офензива – це фінальна операція Української Галицької армії, яка захищала Західну Українську Республіку у 1918-1919 роках, розповів доцент кафедри історії України Тернопільського педуніверситету Володимир Кіцак.
І на завершення випуску погода сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями, місцями дощ, вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби 25-27 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідромоцентру Оксана Озимків. Це всі новини. Більше дивіться уже о 8 годині.